Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 5 травня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готові ділитися такою інформацією. Сталося ДТП, причини та наслідки. Стартували конкурс виконавців на духових та ударних інструментах. Оскар у медицині, кандидати на посаду. Кубок Друга 2018, обласна виставка собак. Операція об'єднаних сил. Бойовики з артилерії обстріляли житлові будинки Зайцевого. У районах Майорська, Авдіївки, Новогородського, Сокільників та Старогнатівки бойовики 5 разів застосовували заборонене озброєння. До Зайцевого ж направлено рятувальників та відновлювальні бригади. За даними розвідки, бойовики за минулу добу втратили 3 осіб, ще 3 поранені. Президент України Петро Порошенко очікує від Сполучених Штатів та Європейського Союзу тісної співпраці у питанні створення миротворчої місії ООН на Донбасі та санкцій проти Росії. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню. За його словами, ці країни є важливим важелем, щоб залучити Росію до столу переговорів та реалізації Мінського процесу. А тут необхідний прорив, який може забезпечити миротворча місія. Президент підписав закон про приєднання громад до міст обласного значення. Проект дозволяє містам згуртовувати навколо себе сусідні сільські та селищні ради і стати центром об'єднаної громади без зайвих бюрократичних процедур, в тому числі без проведення виборів. У прикінцевих положеннях до закону зазначається, що в дію він вступає із 1 травня 2018 року. До слова, за даними моніторингу процесу децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування, станом на 10 квітня 2018 року у рейтингу областей щодо формування ОТГ Закарпатська область посідає останню позицію. Проте оцінка фінансової спроможності ОТГ Закарпаття свідчить про ефективність мобілізації власних ресурсів, раціональність використання бюджетних коштів та про прийняття якісних управлінських рішень. А Тячівська об'єднана громада за підсумками 2017 року навіть посіла 16-ту позицію та увійшла в топ 20 ОТГ лідерів фінансового рейтингу по Україні. Негайно переглянути тарифи та модернізувати систему водопостачання. Про це заявив голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець у зверненні до міського голови Мукачева. Він вимагає скасувати тарифи, непосильні для місцевих жителів, негайно здійснити реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення та здійснити модернізацію підприємств, які виконують ці функції. Далі пряма мова. Мукачево – місто номер один. Принаймні, цим хвалиться його влада. 1 травня Мукачево може похвалитися одним із найвищих тарифів на водопостачання та водовідведення не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Вартість одного кубометру виросла в 2 рази. Відтепер за послуги водопостачання та водовідведення доводиться платити 18 гривень 75 копійок, а з використанням внутрішньобудинкових систем – 19 гривень 66 копійок. Тим часом ММКП «Мукачів водоканал» пожирає десятки мільйонів гривень щороку, а результати цих вливань непомітні. Більше того, жителі міста за воду відтепер будуть сплачувати у 2 рази більше. Підприємство збиткове та постійно дотується з міського бюджету. У 2016 році сума склала більше 23 мільйонів гривень. У 2017 році 50 мільйонів 306 тисяч гривень, на 2018 рік 71 мільйон. З міського бюджету, тобто коштів платників податків Мукачева на програму фінансування ММКП «Мукачевський водоканал» до 2020 року заплановано виділити 200 мільйонів гривень. А тим часом втрати води водоканалу, як у Дір'явому відрі, складають понад 70%. Очевидно, команда міського голови, родина якого при владі перебуває вже 15 років, компенсовувати витрати на водоканал планує коштом мукачевців. І ці гроші з кишень жителів міста хочуть витягати 2 рази. Перший раз, коли з бюджету витрачають сотні мільйонів на дотації, які зникають у боргах підприємства, як вода із старих і ржавих труб водоканалу у суху землю. А другий раз, коли мукачевців змушують платити за воду у 2 рази більше, за найвищими в країні тарифами. Кожен нормальний господар у своєму обісті насамперед намагається навести порядок там, де є найбільші проблеми. А молода команда бізнесменів від влади не розуміє, що створюючи завідомо збиткові комунальні підприємства, тільки шкодить громаді. Втім, кого цікавлять інтереси загальні, коли свої, очевидно, вищі. У господарстві нашого міста реалізовують гігантські проекти, на які витрачають без перебільшення десятки мільйонів. Але чомусь забувають, що працювати потрібно над більш приземленими речами, як от модернізація та заміна мереж вдогону. Так, цього не буде видно, туристам це не покажеш. Але перевагами грамотного господарювання повинні користуватися насамперед жителі міста, які довірили владу чиновникам.
Але чи потрібно ці потреби вирішувати за рахунок мукачівців? У час, коли коштів у міському бюджеті, в тому числі і завдяки фінансовій децентралізації, достатньо. Стільки їх не було за всі роки незалежності. Тому вимагаю від міського голови та його команди скасувати тарифи, непосильні для мукачівців. Негайно здійснити реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення та здійснити модернізацію підприємств, які відповідають за водопостачання та водовідведення у місті номер 1. Ну, поки молода команда хвалиться примарними успіхами, забирає і виливає мільйони коштів платників податків на власний розсуд, мукачівцям, які хочуть пити чисту воду, доводиться їздити за місто і шукати чисті криниці. За інноваційними технологіями у мережі інтернет з'явилося відео, як ремонтують вщент розбиту дорогу Кольчино-Пузняківці. Як бачимо, величезні ями просто засипають землею. Користувачі соцмереж жартують, нібито це просто екоасфальт. Чергова аварія на Хущині. Вчора по обіді Мерседес Спринтер перекинувся на трасі Мукачево-Рогатин-Львів поблизу села Сокирниця. На щастя, ДТП обійшлося без участі інших автівок, а водій мікроавтобусу обмежився переляком. На місці пригоди поліціянти з'ясовували подробиці аварії, з якими поділилися із нашими журналістами. Детальніше у сюжеті. Темно-зелений Мерседес Спринтер перекинувся на 82-му кілометрі траси Мукачево-Рогатин. ДТП сталося приблизно о 15-й годині між селами Сокирниця та Стеблівка, що на Хущині. На щастя, ніхто не постраждав. До слова, дорожньо-транспортна пригода обійшлася без участі інших автівок. Це заслуга водія мікроавтобуса, адже за долю секунди прийняв таке рішення. Не розрахував, вилетів на бік і перекинувся. Не то, що швидкість, а просто я не помітив, що із-за бугра я не помітив зустрічну машину, а машина, яка з мною в одному напрямку рухалася, дуже повільно. Я хотів її обігнати, і тут вже той появився. Я не хотів создати аварійну ситуацію, щоб ліпше я вилечу кюветик. На місце аварії за 20 хвилин після сигналу прибув наряд поліції. І вже з'ясували обставини ДТП. Перекинувся наслідок того, що здійснював обгін, а не замітив із-за того бугра, що йому їде на зустріч автомобіль. Він, щоб не вдарити в той автомобіль, з'їхав у кювет. Автомобіль такий пошкоджений, але водій живий, здоровий, нічому не загрожує. Час оформляємо, повністю дорожню трасну пригоду, вже викликали евакуатор, зараз його витягнемо і доставляємо до місця стоянки даний там автомобіль. Відповідно оформлені матеріали дорожньо-транспортної пригоди направлять до суду, де вже будуть приймати рішення про покарання водія та оберуть штрафні санкції. «Укрзалізниця» спільно з угорськими державними залізницями планує запустити прямий потяг Мукачево-Будапешт. Про це повідомив виконувач обов'язки голови правління підприємства Євген Кравцов. Він додав, що перемовини з угорськими колегами уже завершені. Вони готові надати рухомий склад, що буде курсувати євроколію, яка і сполучає ці два міста. На новому напрямку не витрачатиметься час на перестановку вагонів від широкої колії на вузьку. Це значна перевага маршруту. За його словами, ціни на квитки будуть демократичними. Другий клас трохи більше 700 гривень. Перший клас – близько 1000 гривень. За умови своєчасного фінансування відкрити реконструйований музей лісу та сплаву зможуть уже до Дня Незалежності України. Про це заявив голова Закарпатської ОДА. Закладені Міністерством екології та природних ресурсів кошти на реконструкцію поки не виділені, тому підрядник, який ще минулого року виграв тендер, не може розпочати відновлювальні роботи. Геннадій Москаль направив листа прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману із проханням доручити Мінфіну та Мінекології вирішити питання про виділення необхідних коштів у найкоротші терміни. Далі інформація про події, яку я та мої колеги не могли оминути увагою у суботньому випуску новин. Перед Закарпатською обласною філармонією справжній ажіотаж, який створила музика духового оркестру Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. Запрошували перехожих відвідати перший відкритий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах імені Степана Томича. Започатковується перший відкритий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах імені Степана Томича. Степан Карлович Томич – це був один із корифеїв нашого духового мистецтва, нашої області, і, думаю, в цілому і в Україні. В пам'ять про видатного кларнетиста Закарпаття Ужгородське музичне училище спільно з Департаментом культури облдержадміністрації впродовж 2 днів проводить конкурсні прослуховування учасників. А їх зареєструвалося більше 70 з різних областей України, Угорщини та навіть Японії. Судять виконавців журі, в складі якого видатні музиканти як України, так і західних країн. Зокрема, голова журі – професор Королів
Львівської консерваторії Бельгії Гедвіг Швімбер. Відзначає, українські виконавці на духових та ударних інструментах нічим не поступаються їхнім колегам за кордону. В Україні та на Закарпатті, зокрема, я не вперше. Паралельно з цим я часто відвідую різні конкурси в країнах Європи. Хочу відмітити, що українські виконавці нічим не поступаються європейським. Що ж до самого конкурсу, то я вважаю, що він є можливістю розкрити або ж виявити нові таланти серед виконавців духових та ударних інструментів. В перший день конкурсу на сцені обласної філармонії лунав святковий концерт у виконанні журі. Самі ж учасники матимуть нагоду поборотися за призові місця наступного дня. Це тільки перший відкритий конкурс виконавців на духових та ударних інструментах імені Степана Томича, який не має аналогів в області. В майбутньому він матиме своє продовження в більш широкому масштабі, зазначають організатори. Ці відкриті конкурси з часом наберуть обертів і вийдуть на міжнародну арену. Конкурсні прослуховування тривали 4 та 5 травня. Оголошення ж переможців та святковий гала-концерт відбудеться на сцені обласної філармонії у неділю. Виставку, яку називають восьмим чудом світу, відкрили в Ужгороді. 30 найменших мікромініатюр, які вражають своєю досконалістю та точністю. За словами автора, це роботи, що створені між ударами серця. Не змогли пройти повз і наші колеги, тому продовжить Тетяна Легеза. Ви колись мріяли побачити картину Мони Лізи розміром із рисове зернятко, а лик Ісуса та профіль Пушкіна, які можна розгледіти лише під мікроскопом. А ще вишуканий букет троянд із риб'ячої луски та людської волосини та мікромініатюрне мережево. Автор робіт Володимир Казарян доводить, що все реально. Він творить між ударами серця. Це настільки клопітка робота, що зайвий, здавалося, подих може зіпсувати довгу працю. При стомленості, що я пишу музику, створюю пісні, складаю вірші. Музика дуже добре знімає втому, заспокоює нерви, надихає, хоча не менш важливим є регулярні заняття спортом і автотренінг. Виготовлення мікромініатюр допомагає граничної фізичної та психологічної зібраності. Кожна робота виконується вручну особливою технологією. Під час роботи потрібна велика напруга уваги. Щонайменший і необережний рух, тремтіння рук і навіть пролетіла повз муха і все. Робота вже може бути зіпсована. Тут 30 колб і майже кожна з них має додаткове підсвічування, а всередині неї – мікроскоп. Глядачі, які з цікавістю розглядають роботи та зазирають всередину, аби побачити черговий мікромініатюрний, але водночас великий шедевр. Кажуть, вражені від усіх робіт. Дуже мене Леонардо да Вінчі там сподобалась мініатюра. Там обличчя сподобалось, що реально це робота. Я розумію, як це важко зробити під мікроскопом. І коли ти впізнаєш якийсь витвір мистецтва, який ти бачив там в музеї, ти впізнаєш його повністю. То я коли дивлюся, я зовсім забуваю, на чому воно витворене. От чим справа. Я просто, мені дуже цікаво самі роботи, ці дуже гарно виконані. Але я знаю, що це, на чому вони виконані, але я забуваю, я сам твір дивлюся. Ніколи, я про це чула багато, але вперше таке бачу. А дехто із відвідувачів навіть не проти і сам спробувати створити подібне? Я думаю, так. Напевно, треба ті речі робити двома руками. Бо я декілька речі роблю, якісь такі мініатюрні, деколи приходить щось таке робити, але напевно. Директор музею, де експонуються роботи, Василь Коцин, зауважує, що роботи унікальні. У жанрі мікромініатюр в Україні працюють всього двоє людей. І ця виставка вже стала одною з наймасовіших. За декілька днів її побачили більше тисячі відвідувачів. Можемо її порівняти з виставкою воскових фігур, яка теж мала такий своєрідний резонанс. Уявіть собі, на рисовій зернині, на гречаній зернині, мікрочастинкою волоска, оце він все розписує. На виставці ці також представлений один із цих експонатів, які презентуються, є найменший у світі портрет Мона Лізи. До слова, роботи Володимира Казаряна має перший президент України Леонід Кравчук, а також Білл Клінтон та Арнольд Шварценеггер. В Ужгороді кандидати на отримання відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона розказали про себе. Цьогоріч таких номінантів у галузі охорони здоров'я п'ятеро. Більше про них знає моя колега, тому усі деталі у наступному сюжеті. П'ятеро кандидатів із Закарпаття стануть номінантами на отримання відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона. Громадська нагорода, що з 2009 року присуджується за гуманітарну і благородну діяльність у галузі охорони здоров'я.
Це медики Закарпатської області в різних сферах, і медики, і лікарі, і не тільки лікарі, люди, які громадські діячі, волонтери, тобто всі, хто пов'язаний із цією сферою. Обирали кандидатів за рішенням колективів, пацієнтів, громадських організацій. Згодом кожна кандидатура окремо розглядалася регіональною радою. В цьому році рішенням поважної ради визначено 5 номінацій на орден Святого Пантелеймона. А саме, це номінація «Найкращий лікар», «Найкращий медичний працівник», «Новатор охорони здоров'я», «За досягнення в міжнародному співробітництві в охороні здоров'я» і «Взорець служіння суспільству». Критерії, по якому відповідності якого висувалися претенденти і кандидати, це духовність та порядність, гуманність і милосердя, проактивність та ініціативність, професійний і особистий розвиток. Зокрема, номінацію «Кращий медик» отримала завідувач інфарктного відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Мирослава Вайда. Лікар зі стажем у понад 30 років розповідає, номінація на нагороду стала приємною несподіванкою. Сама приємна подяка для лікаря – це є усміхнені обличчя, радісні обличчя наших пацієнтів, коли вони до нас приїжджають, завозять їх на каталках, а від нас вони йдуть своїми ногами. Ми ще на протязі багатьох років з ними зустрічаємося усміхненими, і вони радіють, і ми радіємо за свою роботу. Ну, а, власне, далі номінантів Закарпаття чекає загальнонаціональний відбір номінантів так званого медичного Оскара, а переможців чекає загальнодержавне визнання та фінансова нагорода – 100 тисяч гривень. У Хусті відкрили виставку традиційного народного одягу Луганщини середини 19-го, початку 20-го століття під назвою «Вишивка. Мудрість віків». Евакуйовану колекцію зі Сходу на Захід привіз Микола Павлюченко, уродженець з Дніпропетровщини, активний учасник Євромайдану, доброволець батальйону «Айдар». Більше про це уже за мить. Традиційний народний одяг Луганщини середини 19-го, початку 20-го століття на Закарпатті. Ляні вишиті сорочки, сукні та спідниці, декоровані оксамитом, зараз знаходяться в Хусті. Україною пересувна виставка одягу під назвою «Вишивка. Мудрість віків» мандрує вже понад 2 роки. А евакуйовану колекцію зі Сходу на Захід привіз учасник АТО. Організатором цієї виставки є і був Микола Павлюченко. Це людина, яка українець, можна сказати, з великої букви, сам уродженець Дніпропетровщини. Єдина людина, яка з перших днів Євромайдану був на Євромайдані активним учасником. Потім, коли створювався АТО, він був добровольцем батальйону «Айдар». Побачити одяг можна завдяки небайдужим, які зуміли зберегти те, що пращурі залишили у спадок та передали нащадкам неушкодженим. Досить цікава історія цієї виставки, просто розумієте, так повезло, що він зустрівся в Старобільську, якраз, а там якраз на цих світлинах є розвалені храми, церкви, там бібліотеки, і він зустрівся з жінкою Єзветою, яка допомогла, якою була ця виставка. І боячись того, що ця відрішиться колекція, боячись те, що ця колекція може пропасти, він за свої гроші, свої кошти, після контузії, які йому надано на лікування в Польщі, він за 2 рази викупив всю цю колекцію. На теренах України бачите самі, що тепер традиція до фольклору, до старожитностей. Збирається і виставляється виставка в передмові перед тим, щоб навчити наше підростаюче покоління, щоб воно не забувало своє коріння, щоб знали, що воно таке Україна, яка вона вдягалася, як вона вдягається в даний момент. От. І ми, як ветерани, учасники бойових дій, приклали до цього трошки руку. Побратими про Миколу Павлюченка відгукуються позитивно. На відкритті виставки були присутні не лише дорослі поціновувачі мистецтва, фольклору, культури та історії та учнівська молодь. Це дуже відрадно, що є у нас. У нас в Закарпатті тим паче такі люди, які це цінують, збирають і показують нам, щоб ми не забували. Кожний куточок України має свою мову, свою говірку, свою вишивку, свою культуру навіть. Але всі ми є одна держава – Україна. І тим, що ми такі різнобарвні, наша Україна є багата. Мета експозиції – нагадати, що Схід і Захід єдині, що це дійсно одна територія неподільної України. Якраз про це свідчать і візерунки, вишиті на одязі.
Луганщина – це все українська земля, це українська територія. От в символіці цієї вишивки дуже багато є символів, знаків із Полтавщини, із також Сумської області. Чому? Тому що українці-переселенці, українські козаки 200-300 років тому, вони просувалися на схід, обороняли землі, і тим самим вони жили там свої сім'ї, яка відкладалася ця культура. Луганщина, схід України, вібрала в себе колорит багатьох регіонів України. Триватиме виставка одягу у музеї не менше 2 тижнів. Далі помандрує краєм. Кубок Друга 2018 у Мукачеві прийшла обласна виставка собак усіх порід. Окрім того, чотирилапі мали можливість не лише позувати перед глядачами, а й позмагатись. У рамках виставки провели конкурси «Дитина і собака», «Юний кінолог», «Мій ненажера», «Кращий костюм» та «Кубок Друга». Як усе пройшло, дивіться у сюжеті. Хтось в оригінальному костюмі, хтось із новою зачіскою. Сьогодні кожному учаснику виставки є чим похизуватись. Власники собак кажуть, така нагода покрасуватися випадає нечасто, тому готувались до заходу, як годиться. Чихуахуа, мраморний окрас. Має 4,5 місяці. Вона ще до джуніорів відноситься. Мені робити цілуватися. Вивчаємо вдома зараз стойку, учимо голос, лапу давати. Ну, поки що вона ще дуже маленька, з 5 місяців, в принципі, починає дресирувати. Поки що тільки стойку учимо. А ось цей красень на виставку завітав не лише, щоб себе показати. Головна мета – знайти собі подругу. Це собака така, що вона у вас з'являється, ви міняєте спосіб життя. Ви ходите на прогулянки кожен день, зимою, осінню. Ви оздоровлюєтеся під час всіх цих мандрів. І взагалі вона... Після того, як у нас з'явилася ця собака, ми розширили свій кругозор, ми познайомилися з кучою народу, котрі є такі, що бігають по набережні, є такі, що гуляють з песиками. Поки одні учасники на рингу, інші прохолоджуються у затінку. Сьогодні для них виступи не головне. Ця трійця – безперечні лідери за кількістю зроблених з ними світлин. Його звуть Рей, йому 2,5 роки. Це Хана, цвіточок з японського переводиться. А їй 1,5 роки. А це Юкі, шерстяний брикет. Йому 3 місяці. Власник цих собак, породи Акіта Іну, каже, його домашні улюбленці вже звикли бути в центрі уваги. А популярність ця собака, ну, вже якби прийшла, ну, дуже популярна стала після фільму «Хатіка» з Річардом Гіром. Всі бачили. Характер спокійна, не гавкає просто так. Хороший охотник, охранник і, ну, як член сім'ї. Обласна виставка собак усіх порід в Мукачеві проходить вже кілька років поспіль. Такий захід не лише можливість позмагатись та себе показати, а й отримати нові знайомства. Ми проводимо 5 конкурсів. Це «Дитина і собака», «Юний кінолог», «Мій ненажера», конкурс костюмів «Найкращий костюм» і конкурс «Кубок Друга» для дворняжок. Критерії оцінки завжди однакові. У кожної породи свій стандарт. Експерт оцінює, хто, ну, як, хто більш відповідає стандарту породи, хто вміє більш себе проявити. Може собака дуже гарно бути, але вона на даний момент вона або не хоче бігти, або стоїть, або не хоче речить, або якась, ну, щось якось по-другому поводить себе. І тому вона, ну, вона може бути краще, але вона не може виграти, тому що треба в даний момент показати себе найкраще. Також має значення, як її виставляє сам, ну, хазяїн собаки, теж має значення. Також, як собака веде себе в рингі, відповідно, тому що агресія не допускається. Ну і також движення собаки треба, ну, теж дивитися, от, як вона подвіжна. Ну, тут дуже багато і обширна, як вам сказати, дуже багато критеріїв. За словами експертів, найбільш популярні породи на сьогодні – це хаски та овчарки. Втім, останнім часом їх наздоганяють за популярністю декоративні песики. Якщо хочете собаку сімейну, то це, звісно, лабрадор. Якщо охоронну, ну, доберман теж підійде. Або овчарка. Овчарка – це робоча собака на самом деле. Вот. Її ж спеціально вивели, щоб вона, ну, как бы, работала на чоловіка. Вона є охоронною. Та порода, кажуть власники собак, не головне. Адже спілкування з чотирилапим другом дарує море радості та позитивних емоцій. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. У підсумковій інформаційній програмі «Сім днів» чекайте на таке. На хвилі протестів прагнуть до об'єднання, але без міста. Під вартою підозрюваний залишатиметься в СІЗО до 2 липня. Маршрутки по 5 гривень, вода майже 20. Чергове подорожчання.
На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До нових зустрічей.